Друзі, сьогоднішня наша акція «Участь Українського об'єднання свободи», яка разом з Українським об'єднанням «Батьківщина» творили спільний блок на виборах. Це важливо, я би хотів цю інформацію донести. Наша позиція з приводу свободи слова, з приводу свободи мирних зібрань, вона є, була і залишається незмінною. Це основоположні заходи, основоположні свободи, які повинні бути відстояні в країні будь-якою ціною. Бо сьогодні, подивіться на те, що відбулося на Майдані Свободи. Попередньо планувалася акція там. Ми подавали декілька заявок. Свобода подавала заявки, Дим Альянс подавав заявки, окремі фізичні особи подавали заявки. Сьогодні ця окупаційна білосиня орда боїться лише одного. Вона боїться організованого спротиву. І я би хотів внести маленькі уточнення. Я би дуже просив кожного із членів політичних партій або громадських організацій не протиставляти політичні партії і народ. Політична партія – це є всього-навсього організаційна форма донесення тої чи іншої ідеї. Політична партія – це є форма, в яку люди об'єднали свою енергію, свої зусилля для того, щоб виборювати владу. Мета і задачі у нас майже тотожні. Це є вільна країна, це є повага до людей, це є повага до української нації, це є повага до права на національну мову, це є нормальне ставлення до мов національних меншин. Але щоб ми не починали розтворюватися, бо згадайте, що відбулося 2 роки тому. Які були активні заходи перед прийняттям податкового кодексу? Чим завершилася ця історія? Виходили люди і говорили, що це не політична акція, що це є лише економічні вимоги. Людей, які не пройшли випробування політичною дійсністю, кулуарними домовленостями, завели в Кабмін, роздягли, розсварили один з одним, і вони вийшли до людей, які зібралися на мітинг, і сказали, все, розходимося по домам, ми виторгували для себе спрощену систему. На цьому той потенціал енергетичний був повністю викинутий з життя. Сьогодні наша задача і участь Всеукраїнського об'єднання «Свобода», участь наших кандидатів в депутати на ті теми, на які ми маємо спільні погляди, а свобода слова і свобода мирних зібрань – це однозначно наші спільні теми, там, де немає жодної точки розбіжності, ми будемо робити спільно. І ми будемо робити так, щоб через рік, 3, 5 років у нас питання свободи слова було апріорі знято, щоб це було максимально гарантовано державою, керувати якою будемо ми. Керувати цією державою будуть українці, які тут, на своїй богом даній землі. Слава Україні!